надо. Максим, прошу, будь ласка. Виходить він за стріночі, має дворецький, знає, хто живе і де, як тебе синя веде. Ти краще у світі летить, а хто близький тебе скитує, тим чортик та спільський дарує. Щастя дай моїй родині і рідненькій Україні. Ой, хто, Миколая любить, ой, хто, Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколаю. Він приходить потаємно. Те, що в нього в торбі є, темним дітям роздає. Будинок, він гарний і дуже красивий. Все затихло на дворі, сяє зорі у горі. Всі чекають, виглядають доброго Миколая. Все, що клопотів в нього багато, бо заглядає в кожну хату. Все, що в нього є. У того Миколая. Я слова своїм звертаю. Цілий рік була слухняна, поважала і тата, і маму. Іграшки свої складала, друзів я не ображала. То святенький Миколай, ти приходь, скоріш благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Подарунки принеси. Мамі, татові, мені щастя дай моїй родині і рідненькій батьківщині. Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина, жодної крамниці. Попросив він, покажіть, кух, то що скрай. Передавчися, що, чого, я не понімаю. Люба, кухлик, покажіть, ти що збоку смужка? На какой же кухлик здесь, если это кружка? Не до руки, кухлю взяв і на суп добав. На Україні живете, і не знаєте мови. Продавщиці теж була гостра та бідова. У мене є своє, ні к чому мені мова. Я сказав їй, мудрець, цим пишатися не слід. Бо якраз така біда, моєї корови має бідна язика і не знає мови. Дуже гарно було, мені дуже все сподобало. Дуже гарно, мені дуже все сподобало. Дуже було гарно і все класно. Що найкраще, щоб... Велику машину. Поїзд. Машину. Поїзд. Миколаю, доля щастя хай.